Я переконаний, що рано чи пізно ми шляхом публічних та непублічних закликів до депутатів нашого комітету приходити на робоче місце і працювати, ми доб'ємося свого. Але станом на сьогодні я бачу повну відсутність кворума. Я вбачаю в цьому провокацію і зрив розгляду надважливого закону, який ініціював президент України Порошенко, 8068, про національну безпеку України. На жаль, змушений, я бачу, на жаль, змушений на цьому закрити засідання нашого комітету. Хочу проінформувати, що я особисто секретаріат до 3-ї години неодноразово обзвонив, ми зателефонували членам нашого комітету. На жаль, відповіді ми не отримали. Я буду звертатися до голів фракцій. Мені дуже соромно і незручно, що настільки важливе питання стало заручником навіть не політичного протистояння. Я перепрошую, навіть не політичного протистояння, а просто такого штучної блокади роботи нашого комітету. Дуже шкода, що наші колеги зробили такий безглуздий крок. Парламент якраз і є місце для дискусії. Я залюбки почув їхню позицію, думку і зрозумів, що саме їм заважає бути присутніми і голосувати за надзвичайно важливі для нашої країни законопроекти. Тим паче, які встановлюють абсолютно нові принципи і правила національної безпеки нашої країни. Закон надважливий для країни. Він потрібен не тільки для Верховної Ради. Він потрібен для всіх силовиків, він потрібен для всіх громадян. Я ще раз наголошую, якщо є протиріччя або непорозуміння від наших колег в чомусь, то ми завжди знаходили компроміс під час роботи робочих груп, які обговорювали ті чи інші протиріччя. Я не можу зрозуміти, навіщо нам демонстративне протистояння замість продуктивної роботи. Наш комітет не має права під час війни і займатися протистоянням. Я закликаю колег все ж таки повернутися і розпочати роботу.